Израиля, у Львові і в 8 областях Західної України пана Олега Вішнікова. Шановні пані та панове, я дуже радий вас всіх вітати у гостинному місті Львів на цьому празднику, святі єврейської культури. Львів – це дивовижне місце. Кожен раз, повертаючись сюди, сприймаєш його по-новому. Львів завжди приваблював туристів своєю багатою культурою, унікальною архітектурою, дивовижною атмосферою. Львів завжди був полікультурним містом, де співіснувало багато різних громад. І з самого початку Львів став для євреїв рідним. Згодом єврейська громада стала тут найчисельнішою. Навіть був час, коли було тут дві єврейські громади. Одна у місті, друга у передмісті. Завдяки своїй полікультурності Львов був і є містом толерантним. Саме цьому євреї змогли зберегти свою культурну спадщину. І зараз у багатьох музеях Львова зберігається багато предметів іудаїки, свідків Тори, картин єврейських художників. Як почесний консул держави Ізраїль у Західному регіоні України, я вважаю своїм дуже важливим завданням це розвиток і підтримка єврейської культури. Я дуже радий, що цей фестиваль відбувається саме у Львові. І це добра можливість для шанувальників єврейської культури побувати не тільки на колоритному святі, а й доторкнутися до частки єврейської душі. На жаль, з радянських часів багато людей забули про своє коріння, але зараз вони до нього повертаються. І багато нащадків галицьких євреїв приїжджають сюди, щоб зануритись у цю неповторну атмосферу і відчути єдність. На жаль, Україна зараз переживає нелегкі часи, але ми хочемо показати всьому світу, що нас не зламати, що в нас є сили жити, творити, передавати нашим нащадкам культурну спадщину. Я хочу подякувати всім гостям фестивалю за майстерність і натхнення. Бути серед таких талановитих людей для мене велика честь. Я також хочу подякувати гостям з різних країн за підтримку і солідарність з Україною. І ви знаєте, що у цьому році девіз фестивалю – це «Євреї за мир та єдність». Я ще раз хочу привітати всіх на гостинній галицькій землі. Я гадаю, що з усіма вами ми ще будемо зустрічатися тут на раз у наступні роки. Спасибі.